можна зараз констатувати факт, що людини немає на роботі без поважної причини. Тому що не поважно, ну, про поважну вам відомо нічого. Ми можемо тільки констатувати так, що ми не попереджені. Ні, що, а, що його немає. Причина може бути і поважна. Ні, може, конечно, у вас є відомості про поважну? Може бути, якщо вона надасть через деякий час. На сьогоднішній момент вона може зараз війна початися. Давайте по фактам. У вас є факт, що в нього є поважна причина? Можете підтвердити? Тож немає. Станом на зараз? Да. Немає. Тобто немає. Але вона може з'явитися через годину, через дві, до кінця робочого часу. Ну, ми ж не будемо тут сидіти в цій годині. Ну, можете... Ну, зараз 10-23, тобто людина вже дві години немає на робочому місці. Так? Я розумію. Ще одна година, це вже проводиться. Це вже, виходить, вже згідно... Ну, без поважної причини. Без поважної причини. Є поважна причина. Можливо, він... Ні, ви маєте зафіксувати, а потім, якщо є поважна причина, це все скасовується. А де заступник може...